Перша згадка про крипту, яка знаходиться під архікатедральним собором, датується 18 століттям. Відкриття музею – ще один етап реконструкції та розвитку храму. До цього місце було занедбаним і його не використовували, каже настоятель архікатедрального собору Орест Павлійський. Це є один з кроків відкриття музею, один з кроків, які ми робимо у великій дорозі до повної реставрації нашого храму, до первісної краси, якою він, думаю, прикрашав не тільки наше місто, а якщо нам вдасться все-таки відкрити наші двері храму і тут будуть туристи, я думаю, для кожного туриста це буде гарним таким посібником, щоб пізнати кращу історію нашого міста. Крипта – підземне приміщення, розташоване під вівтарними частинами храму для поховання і шанування мошей святих. Особливість тернопільської крипти у тому, що в ній не проводили жодних поховань, розповідає Андрій Кір, який досліджує підземелля Тернополя. Дуже цікавим фактом є те, що саме підземелля під катедрою, воно не співпадає трошки з вісю будівлі, тобто воно є дещо зміщене. Розповідають, що раніше на місці катедри був інший храм, вже пізніше побудували катедральний собор. Тому, можливо, це підземне приміщення є залишками цієї попередньої сакральної будівлі. Також є багато згадок про те, що підземелля катедри були з'єднані з підземеллями архіву. Під час Другої світової війни німецькі військові використовували крипту як госпіталь. Згодом радянські війська спалили приміщення, каже отець Віталій Козак. Задокументовано, що останнє таке цільове використання цього приміщення, крипти під архікатедральним собором непорочного зачаття в Тернополі, мало місце в 44-му році, коли властиво відбувалися бої за визволення Тернополя. Тут розміщувався госпіталь для німецьких вояків. Тут складали вони своїх поранених. Підрозділ хіміків мав завдання перед наступом випалити просто цих людей, які були у приміщенні цих підвалів. 22 квітня музей крипту освятять і відкриють для відвідувачів оглядовий майданчик на вежі храму. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів, новини.